Está bem, volta a ler o mal. Aqui para gilhar, para mandar o pala, te vejava do primo e firo. E te dá o pojasnenie, потом só o mal no chapenen. Вот жмеренецки кај ме, ко тебе ја то свеставеле. И кај када встрямо, кај ме пострямило. Лера Клорен, касајце ка када бе ја то. Во, ка цекне бе ја це, не касајце. И ме не зломишлено, кордешу те, кали бе ја то. Те наді ка ме пестиреше вен, јести то зломишлено или спеціально поставлена була та фотографія. Нет, воно просто, ме не вмітили, во так сталося. До дитини і взагалі до маленьких дітей воно не касається. Канаро мали по поводу кода, кайтуме пенен, що я стрямлю за деньги. Я не стрямлю за деньги, я стрямлю за то, що вони іспортили життя моїй внучки. Вони її кормили, вони знають чим. І вони, навіть, от бачите, якщо я осознала нашу ошибку, я сразу же і поясняю людям, а вони не соїзволили обратитися до моєї внучки і знайти дані слова, які треба було, що вони взяли і стріпали дитині життя. Дай Бог, щоб вони бачили по своїх дітях таку радість. Раз, тепер кажуть, що я звізда, люди добрі, я не звізда в таких годах. Мене біда моя толкає на от те, що ви кажете, тому що в мене боль душі і крик душі. Тепер, люди добрі, хто отак от каже на мене, я не желаю, щоб ви бачили таку участь на собі. Но я просто кажу, ви просто прикиньте себе на своєму місці. На моєму місці. На моєму місці. І почувствуйте, яка це боль. Ну, хоча я не желаю останньому врагу, от так, щоб діти йшли, і отак, щоб дітей кормили і ламали людські судьби. Тавен Бахталу.